Ірина Заїка – підприємець, власниця туристичної агенції, а також журналіст, медіатренер, викладачка. Понад 20 років пропрацювала на телебаченні журналістом, телеведучою, автором багатьох власних телепроєктів. Завжди любила подорожувати, і це стало поштовхом для відкриття власної туристичної агенції. Запевняє, турагент – це не просто продавець турів, це помічник туриста, який підкаже, порадить і допоможе обрати саме такий відпочинок, про який ви мрієте. Тож, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії сьогодні. Тема актуальна, тому що от вже через декілька днів у нас вже літо настає, і у дітей вже останні дзвінки ось проходять, випускні, ЗНО у кого, так, іспити, і час планувати відпочинок. І хто планує з дітьми поїхати, всі бояться, що це буде дуже складно. Що ж пропонують нам турагенти зараз для відпочинку із дітьми, які є інновації в цьому? Доброго ранку, доброго ранку. Дійсно, літо попереду, звичайно, багатьом хочеться на море, хочеться відпочити. І зрозуміло, що родини, які з дітьми, да, вони думають про те, як це так організувати, щоб, ну, дійсно і дітлахам було цікаво, да, і батьки, щоб могли відпочити все ж таки, а не тільки доглядати. Так, і я зіткнулася, наприклад, з такою думкою навіть серед там своїх знайомих, які кажуть, та ні, ти що, відпочити, розслабитись дитиною, це якісь речі, які протиречать одна одній. Звичайно, це не так, якщо правильно підійти до організації відпочинку, якщо обрати саме той готель, той тур, який вам підійде. І тут треба, звичайно, враховувати якісь особливості. Ну, по-перше, і вік дитини, так? Одна справа, якщо це дитина зовсім маленька, там 2-3 рочки, да? Інша справа, якщо це такі діти, там, початкова школа, наприклад, або підлітки, вже зовсім інші інтереси, інша цікавість, тому треба це теж враховувати. До того ж, ну, звичайно, в кожній родині є свої якісь звички, якісь свої традиції, якесь своє ставлення взагалі, так, до відпочинку, до дітей, хтось полюбляє більш активний такий відпочинок, хтось хоче на пляжі ніжитись під сонечком, так, і хтось спокійно ставиться до того, що діти звикають з ними там подорожувати і десь бувати. Так, звикають, і батьки до цього, ну, більш так спокійно ставляться там до харчування, а є такі, знаєте, ну, дуже піклуються і вважають, що для дитини все має бути окремим, спеціальне меню, спеціальний стіл, і тут, звичайно, треба все це враховувати, коли обираєш для себе варіант якоїсь подорожі. Ну, от, як це врахувати? От, наприклад, як нам вибрати курорт? За якими критеріями, можливо, так, щоб і дітям було безпечно, і вони відпочивали, і батьки не постійно не смикалися, не дивилися, щоб він там десь не впав, десь не, можливо, не пішов, не загубився. От як вибрати собі? Ну, дивіться, по-перше, якщо ми говоримо про закордонний тур, да, тому що, ну, з українським відпочинком все більш-менш зрозуміло, і клімат знайомий, теж зрозуміли, і тут звичайні правила, як, ну, це не я буду, це, мабуть, там лікарі, нехай радять, да, як від сонця себе там захищати і таке інше. Найбільш популярні такі виїзди, це, звичайно, там Турція, можливо, Єгипет, можливо, краще все ж таки Турція, тому що більше варіантів, де можна мати зелену територію, більш захищену від сонця, тому що все ж таки спекотніше, ніж у нас. По-друге, треба порадитись, якщо вам попадеться нормальний, гарний туристичний агент, він допоможе, тому що сьогодні багато готелів пропонують спеціальні дитячі програми. Тобто в готелі є умови для відпочинку з дітьми. Теж залежно від віку, іноді все поєднується. Які програми, можливо, наприклад, зараз щось найпопулярніше? Ну, наприклад, якщо це умови просто, розумієте, це треба дивитись сам готель, і готель прямо пише, там дитяча концепція, наприклад, є. Є ціла низка готелів, де прямо прописано, є дитяча концепція. Що це мається на увазі? Для найменших діточок є спеціальне меню в ресторані, є куточок мами в ресторані, може бути, так, де мама, якщо це зовсім навіть немовля, вона може там, є стерилізатори для пляшок, можна підігріти якусь їжу, особливо для дітей. В готелях за вимогою надають ліжечко окремо, якщо це маленька, так, дитинка.
Навіть іноді можуть надати візочки. І є готелі, де безкоштовно, є за додаткову оплату, але можуть надати і візочок. Тому багато хто з маленькою дитинкою, чому побоюються їхати на такий відпочинок, тому що важко, вони розуміють, що як ми в літак і все це тягти з собою. Я читала, що батьки дуже бояться, тому що там, окрім своїх валіз, треба вести ще 2-3 валізи дитини. Купу дитячого обладнання, скажімо так. А тут в таких готелях все це можна отримати, все це видається. Для дітей від 4 до 12, як правило, років працюють дитячі міні-клуби такі. Тобто там є аніматори, які з дітьми розважаються, займаються, різні змагання, ігри, малювання, все, що завгодно. І тому дитина там буде зайнята, і навіть батьки можуть собі дозволити взагалі відпочити. Тобто, якщо це гарний готель з гарним дитячим клубом, там дитинку на годину, дві, три можна туди віддати, знаєте, як в садочок, да? А батьки в цей час можуть там бути у басейна, десь там в барі, трошки відпочити, тобто розслабитись. Але як перевірити так, щоб дійсно не боятися дитину залишати, тому що різні бувають і аніматори також, хто розважають. От, чи перевіряється це завчасно? Розумієте, тут вже авторитет самого готелю, і тут треба, можливо, подивитись якісь відгуки, розумієте, можливо, послухати туристичного агента. Якщо туристичний агент в цьому обізнаний, він може це знати. Якщо, наприклад, зрозуміло, що не можуть всі побувати усюди і все перевірити. Наприклад, моя агенція, так, ми працюємо в мережі, всеукраїнської мережі агентств гарячих путівок, і у нас є внутрішній такий корпоративне таке спілкування, розумієте? Тобто можна завжди запитати колег, да? Хтось був, хтось бачив, хтось їздив, які відгуки. Чи все там гаразд. Тому, звичайно, в цьому і сенс звертання саме до туристичної агенції, в тому, що там є люди, які можуть порадити, які, можливо, бачили власними очима, які знають, які готелі, такі, де все це нормально. До того ж, розумієте, аніматори, вони там працюють. Це не якісь люди, які прийшли просто з вулиці, і тому проблем не має бути. Інша справа, що в готелях, які, менша ціна, да, можливо, хоча це не завжди. Там можуть бути більш такі прості програми. Тобто, грають батьки тут, а з дітьми займаються. А є, звичайно, готелі, вони дорожчі. Де можна дитину взагалі залишити. Де саме так працюють ці клуби, де можна взагалі залишити цю дитину на певний час і спокійно собі теж відпочивати. А от щодо розташування курорту, тому що деякі все ж бояться там вибирати, де немає пісочку на пляжі, а деякі вибирають все ж там, де галька. І ми навіть спілкувалися з вами, що багато батьків роблять також на це дуже великий акцент, саме із розташуванням. Розкажіть, як, можливо, у вас з прикладів, з досвіду, як вибираються ж батьки собі курорт і для себе, і для дитини? Чи все ж басейн біля готелю і все, більше нікуди? Це індивідуальні такі речі, розумієте, в тому і справа, що треба з людиною спілкуватися і треба запитувати, чого вони очікують. Я, наприклад, люблю море, і тому басейн для мене – це така додаткова опція, да? І я з подивом зіткнулася з тим, що є люди, які кажуть, та ні, ми море не дуже, нам би щоб був басейн. Є і таке, да? Тому тут треба просто розмовляти, для кого що важливо. Що я хочу сказати? Наприклад, в Єгипті, якщо їхати з дитиною, то тут дійсно треба більш уважно поставитись, тому що багато готелів, які розташовані там, де є кораловий риф, і ось такого поступового входу до моря, до водички, як ми звикли там на наших курортах, може і не бути взагалі. Тобто може бути пірс і доволі довгий, і вже з нього відразу ти пірнаєш на глибину. Розумієте? Тому, звичайно, з таким узбережжям, з маленькими дітьми, важко і не дуже доречно. Да? Так, можуть бути готелі на такому підйомі, і тоді там будуть великі спуски, багато таких ступенечок, так, і теж з маленькою дитиною взагалі це буде важко. Тому це такі індивідуальні речі, які треба враховувати, і якщо гарний турагент, він буде розпитувати про речі, такі речі взагалі він зрозуміє, що якщо там маленькі діти, то ходити цими сходинами можна потрапити на кілометри, так. А якщо вас розпитують про такі речі, то теж не треба дивуватися, це навпаки означає, що людям не все одно, куди вас відправити. І
ну, щоб всі були задоволені. Тому що насправді, ну, можливо, немає якихось гарних, поганих місць. Так? Uh-huh. Буває просто невідповідність очікуванням і вашим вимогам, і тому, що ви хочете отримати від відпочинку. Uh-huh. Тому з дітьми це треба враховувати. А пісочок, ну, скажімо, в Турції так, все ж таки, ну, більш звичний для нас вхід в море такий поступовий. Але так, є курорти, де галька, є де пісочок, і ну, це індивідуальні речі, можливо, для когось це важливо, але для когось це ні. Треба врахувати і запитати. Якщо навіть турагент не питає, все одно треба запитати, якщо ви знаєте, ну, якщо ви уявляєте, що ваша дитинка буде робити пасочки так з пісочку, а приїдете там ось такі камні на березі, то звичайно так буде якесь розчарування. Так. І давайте коротенько нагадаємо ще, я думаю, це найстрашніше таке питання для всіх батьків, які документи необхідно із собою обов'язково взяти, от і для того, щоб купити путівку там для дитини, для себе, і от поїхати, щоб все було нормально, щоб відпочинок вдався, просто коротенько. Ну, звичайно, щоб придбати путівку, треба в першу чергу мати всі паспорти. Так, uh-huh. Якщо це там безвізова країна, ну а у нас найбільш популярні зараз ті курорти, про які ми говоримо, в принципі, там віза не потрібна. Uh-huh. В Єгипті там просто ставиться оцей візовий такий штампик, коли в'їжджаєш. В Турції ну, просто теж так немає такого особливого чогось. Тому треба, звичайно, документи, загранпаспорти на дітей також. Зараз у дітей вже паспорти свої. Ну і те, про що ви говорили, здається, так, якщо я уважно дивилася, що треба, щоб якщо дитина їде з одним з батьків або, можливо, з бабусею, то звичайно повинен бути дозвіл. Оформлений, так. Так, повинен бути оформлений дозвіл. Ну, все інше, в принципі, там страхування, все це оформлює туристична компанія. Тому все вирішує. Покладаємось на турагента і не переймаємося. Плануємо правильно свій відпочинок. Тепер ви знаєте всі нюанси. Я нагадую, нас завітала Ірина Заїка, власниця турагентства. І я думаю, ці поради будуть слушні для тих, хто зараз планує відпочинок із дітьми. Ви ще маєте час, щоб швидко звернутися до когось, і вони вам допомогли з відпочинком.